вечір сидів вдома я, чекав, коли прийде кохана моя. Я мріяв так довго і дуже давно, щоб тато і мама пішли у кіно. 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 Я шампанське придбав і свіжу білизну на ліжко послав. Які в неї груді, а тіло яке? Які в неї ноги та інше таке? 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 Цікава програма була, бо дуже цікава програма.